Всім привіт на каналі Дженді Дал. Сьогодні у нас дуже смішна гра Party Animals. Ми вже граємо в цю гру декілька днів. Ви можете знайти багато смішних відео на каналі. О, ні, хтось обрав таку саму собачку, як в мене, тому ми обираємо щось прикольніше. Можливо, тигра. Цього разу тигра. А, тигр теж є. Давайте оберемо цю горилу. Горила теж дуже крута. Одного разу я перемагав за горилу на льодяних островах, на айсбергах. Тому там є дуже смішне, прикольне відео. Сьогодні у нас так, почали. І ми за синю команду. Давайте спробуємо відразу почати бійку. І оп, і ми зараз тут зробимо кіпіш трошки їм. Оп, так, отак, отак, отак. Б'ємо, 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 б'ємо. Так, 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 є одного ми побили. І тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тепер беремо, мабуть, цю зброю. Зі зброєю ми... А, ні, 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 тікаємо, тікаємо. Угу-гу. Не дозимаєш, не дозимаєш. Ні, не сховатися від нього. І поки він витрачає час на те, щоб за мною ганятися, ми тут відволікаємо їх від того, щоб вони кидали будівля. Тривайся, тривайся! Вважаю, я втрапив під потяг. І це було неприємно, я вам скажу. Діти, не грайтеся на залізничній колі, це дуже небезпечно. Ви можете втрапити під колеса. Ого, у нас тут трошечки небезпечна ситуація. Він мене зловив і намагається викинути. Ні, тримайся, тримайся, мавпочка. Хтось, допоможіть мені, допоможіть, бо ми тут довго не витримаємо. А, ця качка, вона занадто круто грає. Тримайся, мавпочка, тримайся, мавпочка. Прыжок, прыжок. Давай, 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 давай. Оп, є. Ага, ось. О, це був заборонний прийом. Так, на жаль, на жаль. Знову ми впали з цього потяга. І зараз нам потрібно розібратися з... А, тигрик вже все. Тоді ми виконуємо основну роботу. А це... Так, тут хтось став невидимим, наскільки я розумію. Оп, ні, слоган, лише слоган не кидає. А хто виграє? Виграє сині, звісно. У сині найкраще. Хто тут? Свої, чужі? Не бачу. Свої. Добре. Потащили. Що він робить? Він не знає. Він не знає, як тут грати, мабуть. Тут потрібно закидувати, щоб потяг їхав швидше. В принципі. Візьмемо зброю. Ні? Візьмемо. Гаразд. Давайте ми випереджаємо. Але не будемо. Не будемо поки що здаватись. Ворогів немає на нашій території. Тому ми спокійно додаємо вугілля в наш потяг. Це дозволить нам доїхати до фінішу. Ми граємо як команда. Всі носять своє вугілля. Ворогів ми вже не бачимо, давай. О. Добре, ми зараз, оп, не так, нам річка потрібна нам. О, дякую, ти мені допоможеш? О, так, круто. Я навіть вже не бачу. О, є вороги, а? Так. Б'єм. Не попали. Не здоганяй. Оп. Головою. Не попали. Є. Попали. Треба його взяти і викинути. Це дуже легко. І вони нас не наздожили. Перемога за нами. От що значить командна гра. І чудова стратегія. Залишилось їхати до фінішу. Одна хвилинка. Ха-ха-ха. Це не так легко, як здається, на перший погляд. Вони не попалися. Оп. Так. Давай. Спроба. Ще одна спроба.
Давай, не буду заважати. Молодець. Так, тримати. Перцей. Хоп. Є. І це вже фініш. І синя команда практично перемогла. Головне відстрілюватись зараз від тих, хто буде намагатися нам заважати. І їхній потяг нас ніяк не напожене. Спробуємо. 9 секунд. Чи вдасться нам піднятися на дах цього вагончика? О, дуже круто. Можливо, ми ще... Ні, ми не встигнемо добрати до ворогів, але це заслужена перемога. І перший батл за нами. Де наша мавпочка? Ось вона, ось наша мавпочка. Так, покажемо корону. Ми найкращі. Ми найкращі, так. Ну супер, супер, перша гра за нами. Давайте зіграємо ще один матч. Якщо вам сподобалось, ви можете поставити лайк, написати коментар. А якщо у вас є питання про цю гру, пишіть, будемо обговорювати.